Коригувальниками ракетного удару по селу Гроза на Харківщині виявилися колишні односельці. Служба безпеки України вже встановила особи двох зрадників і оприлюднила їхню переписку. Це брати Мамони – Володимир та Дмитро. До повномасштабного вторгнення вони були поліцейськими, а під час окупації перейшли на бік ворога. Як тільки загарбників із села прогнали Збройні сили України, зрадники втекли в Росію та навіть звідти продовжили працювати на окупантів. За словами слідчих, Мамони добре знали, що збираються вбити своїх односельців, коли наводили ракету. Лише на рідній вулиці братів-зрадників загинули 18 людей, а загалом в наслідок атаки на Грозу загинуло вже на сьогодні 56 осіб. В Службі безпеки України підкреслили, оскільки обидва зловмисники переховуються на території Російської Федерації, комплексні заходи для встановлення їхнього місцезнаходження та покарання тривають. Олександр Фільчаков з нами на зв'язку, керівник Харківської обласної прокуратури. Вітання вам, пане Олександре, доброго дня. Доброго дня. Доброго дня, рад вас бачити. Дякуємо. Пане Олександре, давайте, якщо можете, розкажіть, будь ласка, подробиці, як саме слідству вдалося вийти саме на цих навідників, яку інформацію маєте? Можу сказати, що відразу після ракетного удару, ну давайте з самого початку, що 5 жовтня о 13:15 російські військові здійснили ракетний удар по селищу Гроза. Ракетою типу «Іскандер-М», це балістична ракета. За нашою інформацією, ця ракета була випущена з території Білгородської області. Внаслідок цього була повністю зруйнована кафе «Спутник», яке було розташоване в селищі Гроза Куп'янського району. Внаслідок чого, як ви сказали, на даний час загинуло вже 56 цивільних осіб, 5 осіб на даний час поранені. На жаль, загинув 8-річний хлопчик. Більшість постраждалих від цього ракетного удару – це жінки. Всі вони цивільні особи, всі вони мешканці цього населеного пункту. Можу сказати, що під час розслідування даного кримінального провадження слідчими Служби безпеки та прокурорами під час проведення слідчих та негласних слідчих дій була встановлена особа, яка безпосередньо в співпраці з військовими Російської Федерації здійснила дії, спрямовані на ракетний даний удар. Їм виявився мешканець цього населеного пункту. Зараз він разом зі своїм братом перебуває на території Білгородської області. Що стосується основного фігуранту даного кримінального провадження, слідчими Служби безпеки та прокурорами йому сьогодні оголошено заочну підозру за фактом державної зради, а також пособництва в порушенні законів та звичаїв війни за статтями 111 та 438 Кримінального кодексу України. Що стосується його молодшого брата, то його дії і слідчими Служби безпеки та прокурорами на даний час інкриміновані як за статтею 111 за фактом державної зради. Пане Олександре, тут цікаво зрозуміти, чому так сталося. Ці дві особи, вони перейшли на сторону ворога від початку повномасштабного вторгнення, але до цього прекрасно жили в цьому селі або в області, там десь в інших місцях, працювали на державних посадах, були поліцейськими. Як взагалі про них відзиваються односельчани, люди, з якими вони спілкувалися? Що кажуть, були якісь підозри? Чому так відбулося? Ну, можу сказати, що вони і до цього ракетного удару, у нас є інформація об'єктивна, є докази, що вони спілкувалися по каналам зв'язку із місцевими мешканцями. Звичайно, що зараз слідчими також встановлюється коло осіб, з якими вони спілкувалися, для перевірки слідчим шляхом причетності даних місцевих мешканців до цього ракетного удару. Тому що під час ракетного удару ці двоє осіб вони перебували на території Білгородської області Російської Федерації. Інформацію щодо місця проведення
помінального обіду, а також щодо кількості осіб, які будуть приймати участь в цьому помінальному обіді, вони отримали, звичайно, від місцевих мешканців або осіб, які на той час перебували в цьому населеному пункті, тобто в селищі Гроза Куп'янського району. Пане Олександре, ще невеличке уточнення. Зараз ви сказали, що провадження йдуть за статтею «Державна зрада». А чи є імовірність, що буде докваліфікація? Звичайно. Зараз проведені таке першочергові слідчі дії. Звичайно, що стосується молодшого брата, то його дії, можливо, в подальшому будуть перекваліфіковані. І йому інкриміновано в подальшому теж пособництво за статтею 438 Кримінального кодексу України. Тобто пособництво в порушенні законів та звичаїв війни. Зрозуміло. Сьогодні ми спілкувалися також з представниками військової обласної адміністрації. Є інформація, що у вкрай важкому стані знаходяться постраждалі після цього підступного терористичного удару Російської Федерації по селищу Гроза. 56 жертв зараз, але існує, наскільки ми розуміємо, ймовірність того, що кількість жертв може зрости. Ну, звичайно, зараз рахуються, за нашими даними, безвісти зниклими три особи, дві жінки та один чоловік. І за результатами проведення судово-молекулярно-генетичних експертиз, є більші підстави вважати, що кількість загиблих, на жаль, збільшиться. Які складнощі зараз є з ідентифікацією тіл? Ну, скажімо так, експерти зараз, можу сказати, що слідчими органів Національної поліції у даному кримінальному провадженні призначено 52 судово-медичні експертизи трупів, 12 судово-медичних експертів решток, чоловічих решток, які були знайдені під час огляду місця події, а також 91 судова молекулярна генетична експертиза. І експерти дуже загружені. Очікуємо їх результатів. Вже після результатів ми можемо дійти до висновку щодо кількості загиблих осіб на місці скоєння даного злочину. Угу. Стосовно провадження, які зараз відбуваються, і стосовно інших ударів, зокрема і по центру Харкова, чи є якісь подробиці цих слідчих дій, які ви можете повідомити? Ну, можу сказати, що цей удар був скоєний на наступний день, 6 жовтня, близько 6 години 50 хвилин. Харків попав під ракетний удар. По місту Харкову, по центру міста було випущено дві ракети типу «Іскандер», але вже крилатого його виду. Дані ракети були випущені, за нашою інформацією, з міста Россаш Воронезької області. Під час даних ракетних ударів було пошкоджено та зруйновано більше 30 цивільних об'єктів. На даний час ми маємо двох загиблих, серед яких одна малолітня дитина, а також 28 поранених осіб. Пане Олександре, дякуємо. Розуміємо, що буде ще багато інформації, тому що слідчі дії тривають. Спасибі, що долучились, повідомили нам деталі. Олександр Фільчаков був з нами, керівник Харківської обласної прокуратури.